Доброго вечора. 17 година. Служба новин Суспільного мовника ЮА «Поділля» продовжує розповідати про події понеділка, 28 жовтня. В студії ведуча Світлана Поробок. Стан 10-річного хлопчика після дорожньо-транспортної пригоди, в якій вчора загинуло подружжя хмельничан та їхня старша 14-річна донька середньої важкості. Його життю загрози немає. Про це повідомив дитячий нейрохірург, ортопед-травматолог Хмельницької міської дитячої лікарні Ігор Бойко. За його словами, сьогодні дитині призначені додаткові обстеження. Дитина поступила у середньоважкому стані. На сьогоднішній день стан стабільний, явної загрози життю немає. Наразі діагноз – закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, ушита забійна рана правої завушної ділянки. Нагадаю, ДТП, в котрій загинула родина з Хмельницького, сталося вчора о 8 годині 16 хвилин поблизу села Солопківці Ярмоланецького району. Про це розповіла начальник сектору комунікації Нацполіції області Інна Глега, котра сьогодні озвучила попередню версію щодо причин цієї пригоди. Трагедія сталася на автодорозі Житомир-Чернівці. За попередніми даними, водій автомобіля Volkswagen Caddy виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з вантажівкою DAF. В результаті цього зіткнення водій Volkswagen, 42-річний хмельничанин, загинув. Загинула також його дружина та 14-річна донька. За даним фактом, відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. За словами Інни Глеги, водій вантажівки по медичну допомогу не звертався. Ведеться подальше розслідування, додає Інна Глега. Покладанням квітів до могил загиблих воїнів та хвилиною мовчання відзначили у Хмельницькому 75-ту річницю звільнення України від нацистських окупантів. За словами голови ветеранської організації Хмельницької області Володимира Купрато, під час Другої світової війни до лав Червоної армії мобілізували 250 тисяч осіб з області. З них на полі бою полягла майже половина. При звільненні Проскурова загинули 3200 воїнів 42 національностей, каже голова Хмельницької міської організації ветеранів Габдульмунер Садиков. Тут поховані люди всіх національностей, які билися за свободу та звільнення України від німецько-фашистських загарбників. З перших днів війни і діти, і весь народ піднявся на боротьбу з нацистами і в перші дні, і в кінці 41-го року. 10 потягів було знищено підпільниками на станції Гречани. Відтоді почалася підпільна боротьба. Додає, нещодавно поховали останнього підпільника Юхима Натягу. Нині в області живе менше тисячі учасників Другої світової війни та бойових дій, каже голова ветеранської організації Хмельницької області Володимир Купратий. Леся Боровець, Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Другий випадок захворювання на дифтерію за останні 10 років зафіксували на Хмельниччині. Про це повідомила завідуюча відділенню Хмельницької міської інфекційної лікарні Валентина Кузьміна. За її словами, пацієнт одужав і виписаний зі стаціонару. Нагадаю, перший аналогічний випадок захворювання на дифтерію фіксували на Хмельниччині також цього року, на початку серпня. При поступленні в Хмельницьку міську інфекційну лікарню стан хворого середньої важкості близький до задовільного. Спостерігались нальоти на мигдаликах, температура тіла нормальна, скар такого загального інтоксикаційного характеру у нього не було. В зв'язку з підозрою на дифтерію хворого було обстежено на цей діагноз. Так розповідає про 47-річного хворого на дифтерію завідуюча відділенням Хмельницької міської інфекційної лікарні Валентина Кузьміна. Каже, до них чоловіка направив лікар Гусятинської центральної районної лікарні, де хворий лікувався до цього. Діагноз дифтерія у пацієнта було підтверджено молекулярно-генетичним методом референт-лабораторії Центру громадського здоров'я міста Київ. Як стало відомо, пацієнт у 2017 році був щеплений від дифтерії. В Хмельницькій міській інфекційній лікарні пацієнт отримав курс комбінованої антибіотикотерапії, отримав місцеві антисептики і виписаний в задовільному стані. За останні 10 років це другий пацієнт з діагнозом дифтерія, що проходив лікування в Хмельницькій міській інфекційній лікарні, каже Валентина Кузьміна. Та додає, хворий живе на межі двох областей. Пацієнт проживає на межі Хмельницької області та Тернопільської області. Тому спочатку він звернувся за медичною допомогою в Тернопільську область, де хворий був пролікований на протязі 4 днів.
А потім з підозрою на дифтерію був направлений в Хмельницьку міську інфекційну лікарню. Хмельницька міська інфекційна лікарня на даний час забезпечена сироваткою протидифтерійною для лікування хворих на дифтерію, розповідає заступник головного лікаря Нінель Марцонь. У нас є 7 ампул дифтерійного антитоксину. Якщо захворювання в середньої важкості і хворий потребує цього, то це на декілька хворих. Якщо у важкій формі буде захворювання, це на одного хворого. Протидифтерійної вакцини в області вистачає, розповідає головний епідеміолог Департаменту охорони здоров'я Хмельницької ОДА Олександр Мирний. На сьогоднішній день в нас є в наявності в області 437 тисяч вакцини для дітей старшого віку і дорослих. За 9 місяців охоплено було підлягаючого дорослого населення на 49%. Це 78 233 людини. Можна сказати про те, що буде дифтерія і вона наближається. Тому всі свідомі і розумні люди мають прищепитись для того, принаймні, щоб не загинути від цього захворювання. Щеплені також, як ми бачимо, цих двоє людей, які в нас проліковані, вони були щеплені. Тому вони вилікувались і здоровими, без наслідків, пішли додому. Нінель Марцонь додає, що нещеплені від дифтерії людині може загрожувати інвалідність або смерть. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Росія може оголосити у розшук звільнених українських моряків, в тому числі шепетівчанина Сергія Цибізова, якщо справа дійде до заочного суду. Про це Суспільному повідомив адвокат Микола Полозов. За його словами, в Росії моряки лишаються у статусі обвинувачуваних, адже провадження проти них не закрили. Свідчити дистанційно в режимі відеоконференції вони права не мають. Вони мають туди поїхати, або ж, якщо Росія ухвалить рішення проводити суд заочний, тоді обов'язкова умова перебування підсудного за межами Російської Федерації або ж оголошення його в міжнародний розшук. Але є варіант, коли російська влада не передаватиме справу до суду, а може справу призупинити, що теж не дуже добре. Тому що в такому разі зупиняється термін давності і ніяких гарантій, що за 5-10 років ця справа не поновиться і когось із моряків не захочуть затримати десь за межами України. Тому головне наше завдання – працювати над закриттям справи, пояснив Полозов. Нагадаємо, українські військові кораблі «Нікополь», «Бердянськ» та «Яникапу» російські силовики захопили 25 листопада 18-го в районі Керченської протоки. В полоні опинилися 24 моряки, серед яких і шепетівчанин Сергій Цибізов. Моряків звинуватили у незаконному перетині кордону. В травні Міжнародний трибунал ООН з морського права наказав полонених українців звільнити, а кораблі повернути в Україні. Тоді Росія вимогу проігнорувала. 7 вересня моряки разом із 11 українськими політв'язнями повернулися в Україну. Інформаційний підсумок дня ми підбиватимемо о 19:00. На все добре!